За крісло президента Федерації футболу області пройшла жорстка боротьба. Три кандидати на посаду – претенденти на Точий, Кутковий та нинішній очільник Прокопович – сколихнули футбольну громадськість. Процес мав бути відкритим, та потрапити на засідання громадської організації громадськості не вдалося. Аби журналісти не сунули носа куди не слід, федерація для них підготувала все, що потрібно для релаксу. Та представники мас-медіа все ж вирішили простежити за ходом звітно-виборчої конференції. Потрапити всередину виявилося не так просто. Міцні хлопці на вході з бейджиками оргкомітету влаштували свою цензуру. Журналісту, ні, журналісту. У кого був пропуск, я пропустив. Будь ласка, представтесь, це не правда. Я не обов'язаний, кому нічого представляю. Поліція, що забезпечувала громадський порядок, зводить плечима. Конституція України їм ні до чого. Виконують прохання організаторів обласної федерації. От вони обратилися. Забезпечити охорону громадського порядку. Хто в зал заходить? Предварительно пообщався я з Прокоповичем Геннадієм Володимировичем. Після декількагодинної стусанини зусиллями викликаного патрулю поліції журналісти та громадськість прорвалися до залу. Конференція проходила гаряче, опоненти закидували чинному президенту бездіяльність. У своїх передвиборчих програмах обіцяли припинити свавілля обласної федерації. Кожен керівник буде участвувати в обговоренні регламенту і календаря накануне соревнований, а не так, як у нас завжди було. Через колено поламали і далі пішли. Ми проводяща організація, ми нікого не слышимо, і ми тільки розмовляємо з однобока, з кожної з команд. Новгород-Северський – нету команди. Репки – нету команди. Городня – нету. Щорс – нету. Бобровиця – нету. Вот о чому треба говорити, родні. Умирає футбол на Чернівщині за 8 років. Полностью, целиком и полностью. Голови нашого ми ніколи не бачили тут, ви прекрасно це самі знаєте. На захист очільника федерації виступив його соратник, директор школи юності Курбаков. Старався недаремно, за декілька хвилин його призначать заступником новообраного голови. Ми говоримо о розвитті футболу на Чернівщині. Мені цікаво, якщо я стану головою, щоб був футбол в Ічні. Щоб був в Бобровице, щоб в Нежині команди були. Понимаете? Так при чому мені Десна? Опоненти Прокоповича кажуть, що федерація не створила жодних умов для проведення чесних виборів. Більш того, виключила зі складу колективних членів організації опозиційних представників. Нових також не допустила, відклавши це питання на майбутнє. Я представник асоціації футболу 3×3. У мене є на руках рішення КДК. Це по уставу федерації футболу. Це головне. Главный орган, который решает любые споры в футболе. Вот. Решение КДК по поводу того, что мы имеем право голоса, нас не пускают, закрывают двери, стоят неизвестные люди на дверях. То есть происходит полный беспредел. Цікаво, що ані легенда, ані Десна не отримали права голосу. Чи то їхню роль у чернігівському футболі порахували незначною, чи ж опозиційні настрої щодо чинного керівництва обласної федерації стали цьому причиною. Цікаво, що напередодні виборів Геннадій Прокопович звинувачував у нагнітанні ситуації Андрія Кужельного. Перед голосуванням голова ФСТ Україна попросив Прокоповича обґрунтувати свої припущення. Поступіть по-мужськи, питань немає ніяких. Тому що мене оскорбили. Я вас почув, Андрій Володимирович, я вас почув. На права головуючого я вас почув, але на жаль, мене немає повноважень вирішувати ці ваші питання. Ми зараз виберемо президента федерації, який завтра оскорбить вас, післязавтра оскорбить Костюченко. Тоді будемо розглядати ці питання. Я до п'ятниці був совершенно другого мнення, але після того, як він мене офіційно оскорбив, що я запугую людей, лично я, как голова ФСТ, Кужельный Андрей Владимирович, человек, которого последние три года пытаются очернить какими-то слухами. Поэтому я скажу открыто и честно, я никого не запугивал. Я посмотрел на то, что происходит сегодня, честно говоря, мне стало очень грустно. Серйозно. Тобто, або ми розвиваємося, або ми просто йдемо вниз. Врешті голосування розпочалося. Абсолютною більшістю голосів перемогу святкував Геннадій Прокопович. Прокопович Геннадій Володимирович, хто за, прошу голосувати. Рахуйте, будь ласка, рахуйте. Уважно рахуйте. Повірте мені, то, що були якісь ситуації різні, я все опускаю і не буде нікому ніякої претензії. Я хочу працювати в конструктиві. Я звертаюся до всіх вам.
Заступниками Прокоповича стали Свистун та Курбаков, сформували і новий склад виконкому. На найближчому засіданні обіцяли розглянути питання включення нових колективних членів. Виправити треба помилки, які були в професійному футболі, в організації змагань. Виправити і наладити співпрацю з новими колективними членами, які хочуть працювати в футболі на Чернігівщині. Це дуже добре, коли нам 25 організацій хочуть працювати, хочуть представляти себе. Голову федерації обрали на 4 роки. Це третій поспіль термін для Геннадія Прокоповича.